Мужики, є дуже хороші пропозиції зараз по шифингах, по 244-х, 240-х, зеленому, синьому кольорах, з переднім, з боковим радіатором. На повному приводі, з переднім мостом, на ресорах. От так, от. Зараз покажемо, от насос, от гідравліка, от циліндр, от, щоб всі бачили. Ось. Це примусова гідравліка. Такі добротні клешні, центральний винт. Прицепне для прицепа, хороший метал, хороша чугунина, от, так же само от, розкоси, зараз вони тут стоять внутрі, їх можна типу, ще так поставити, ну, як вам буде удобно. От, розподільник, підйом, опускання, так відплаваючи, так же само от, тут. Такі тракторці на кардані, от. Хрестовина хороша, от. Чашка розборна, на штопорних кольцах, роздатка, на метал, швелір, така потовщені швелір, мотор, помпа, от. Мотор 17,6 кВт. 100 СВ 138-2. Це типа серія кемовських двигунів для тих, хто не знає, такі там використовуються там, допустим, на 50-ках, на 40-ках, на 24-ках кем. Ну там трошки інше, там 3 чи 4 циліндра. Ну а тут один циліндр, от 240-й БФЛУ. Це передній радіатор. От там він от стоїть. Ну, зараз ми тут відкриємо. Да. Подивимося на нього ближості. От, от як от передній радіатор, вентилятор, електровентилятор. От тут, тут датчик температури стоїть, коли там жидкості нагрівається, датчик замикає, включається вентилятор. Також можна отут от включити його примусово, щоб він працював. От якось так. Кранік для сліва, кранік для запору воздуха, щоб типа, якби воду зливати. Ну, хоча тут система відкритого типу, ну не знаю. Навіщо його китайці придумали? Ну, може, вже так і потрібно. Такі апаратики. Це дніпропетровські. От, зелені і сині – це дніпропетровські шифінги. А вони ще є червоні. О, то вже київські. От. Типа Форте. Будпостач. Їх завозить. Ну, обличчя, звісно, у них ну, ніяких немає. То, що тільки колір, а так все то же саме. От мост, тут помпа, двигун, радіатор. То є збоку. От, радіатор, от, двигун, такий же само. То є, є спереду. Отут, от, от радіатор. Тогочки, от ось, ось ось тут він стоїть. Якби такі тракторці є як і дніпропетровські, так і будпостачовські, 244-й, там 240-ві. Зараз ми подивимося, от, от. 240-й, такий червоненький,
от тугочки, от теж із цим же циліндром, під ньому опускання з боковими розкосами, так же само з цепкою тут для прицепа, все. Однаково фонарі. Ну тут ці три датчика, ну там у Дніпропетровську ще тут посередині вже поставили счетчик мотогодин. Ну, за віддільну плату ми теж їх доустанавлюємо, можемо поставити десь то чи ту тону. І без різниці, то вже. То вже таке. А так же саме балка, хороша балка з круглої труби. Не буде ламатися, труба хороша, шатунтовно стінна. От такі шва скрізь. Масленочки, скрізь все мажеться, така ресура. От швелер на рамі, все такого добрячого качества. От так воно все виходить. Так що, хто собі шукає надіжного та хорошого ремінного тракторця, тоді вам 100% до нас. У нас поставка напряму з завода, без всяких предоплат, посередників, та ще й з безкоштовною доставочкою до вас додому. От так, мужики. Друзі, і знову ми, і знову включення з оптової площадки. Показуємо, у нас зараз велика розпродажа на міні-трактори ДТЗ 5244HPX, 5354HPX, HP. Техніка є в наявності у різних кольорах, зеленому, чорному та синьому. Як дехто рахує, що синій колір – це оригінальний, ну, я вам скажу, що це не так. От. Тракторці. Так ще в наявності залишилося. Три скаута. 504. Тут який з рівним полом. З реверсом. На 50 лошадиних сил. Сороковочка, на жаль, вже продана. Очікуємо нову партію. Має бути з дня на день. Також кентаври 404 СДУ, 404С. Я там потім покажу. Є в наявності Джима. Як 3244, HXM, так, HXRN, також є, звертаємося. Є у нас такий скаут, 504, це перша генерація, така була. Залишився один, на нього зараз гарна ціна. Уценка. От такий тракторець на великих широких колесах. Спереду от такі колеса. Противаги, LED-світло, редукторний мост. Шикарний тракторець. Так, йдемо далі. Lowell 244E. Також залишився один по дуже-дуже гарній ціні. Може, хто шукає такий тракторець, тоді вам до нас безкоштовна доставочка в будь-яку точку України. Шифенги, LR-ки 240-ові. Також є в нас наявності шифінги
244. СВД в 244. Залишилося, як бачите, скрізь вільні місця. Техніка роз'їжджається до своїх клієнтів. Є шифінги як з боковим, так і з переднім радіатором. Йдемо далі. Так, Ford TRD 244 люкс. Зараз там дуже-дуже вже велика знижка. Є як і в старому кузові, так же є і в новому кузові. От. Потім дуже-дуже хороші знижки на Ford T240. Коробка 3+1. Широкі колеса, перед-зад, регулюємо колія. Є в наявності поки що за дуже хорошою ціною. Йдемо далі. Шифінги 244 БФУ. В зеленому, також в синьому кольорах. У нас також є чудо-конь. Це Titan SV 244 та ДВ-350Б. Тоже, ціна там плавающа і дуже-дуже хороша. Так. Кентаври 504F. Також зі знижкою. Хто шукає адекватну 50-ку з реверсом, з рівним полом. Тут уже все пустота. Тут як раніше були кентаври 350Б, стояли, вже їх немає. От залишились кентаври 200Б, один в зеленому кольорі, от уже поріс зеленню. Може хто замовить, так приїде, так ще і свиней, і кроликів, що щоб нагодувати можна буде, ну тут така амброзія нормальна. От є скаут 240Б, є в наявності, є в количестві. Прийшли свіженькі і прийшли синтайчики Т240 ТРКХ. В синьому кольорі, от свіженькі, скрізь все блистить, резинка хороша, скрізь тянеться все чотенько. 24-й рік. Такі апарати. І заїхали до нас нові скаути. А це скаут Т244. По кузову змін ніяких немає, як від попередньої моделі. Тут навіска, колеса, все залишилося таке ж, як і було. А от мост вже редукторного типу. От. Вже комплектується мостом редукторного типу. Є тракторці в наявності. Телефонуємо, замовляємо, безкоштовна доставочка. От. Є ще такі на стручки. Це Кентавер 200Б9. От. Така пародія на тракторець. Виглядає, чесно скажу, уйобище. Ну, тим більше. Заводиться, їде. Якусь там фрезу, да ще й прицепчик тяне. От кентавр 240Б. Колесо спущене, скидочку зробимо. От сидіння на ящичку. Тут теж буде
дуже хороша знижечка. Це скаути, зараз пропустимо, машинка проїжджає. От уже, як бачимо, машина їде на загрузку. От, так як я вам говорив, Кентавр 404S, свіжа партія, 24-й рік, обичний, на стандартна S-ка, яку всі так люблять, рядна четвірка, КМ-490 двигун, рівний пол, повишений-понижений, адекватна навіска, вал отбора 540 тисяч обертів, Кентавр 244, B9. Також залишився один адекватний тракторець за адекватні гроші. От ще одна есочка є. Також в наявності ще залишились Кентавр 240B, от такі велосипеди на рівнях, от в зеленому, в червоному кольорах. Є в наявності також кабінники, джима, скаути, ДТЗ-55-04, ну, то, що капота немає, особо дивитися не треба, ми його установимо, до вас він приїде з капотом. Також є скаут з фронтальним погрузчиком, може там для якогось маленького фермера грузити, там сипучі чи матеріали, там пісок, зерно, сою пригодиться. По уценці Кентавр 244 SXC, 22-й рік, буде хороша ціна. Обговоримо по телефону. Так що, друзі, з вами були ми і наша оптова площадка. Техніка є в наявності, постійно прибуває. Так що звертаємося за номером телефону, замовляємо, безкоштовна доставка.